кожен день не тихо. Гради, касети. Це жителька Гуляйполя Наталя розповідає. Ворог гатить по місту щодня. Вчора один зі снарядів прилетів біля будинку її матері. Треба матері піти вікна зашити. Вчора прилетіло, там не розірваний снаряд лежить біля дому. Повибивало вікна, треба йти зашивати вікна. А чому не виїжджаєте? А куди виїжджати? Да. У мене дочка зараз в Запоріжжі знаходиться. Я вже всім кажу, 16 ракет прилетіло, вибігла з дитиною 2 часа ночі, дитині 3 роки, плаче, істерика. Підвалів нема де ховатися, панельні дома, привали. А куди мені виїжджати? У Гуляйполі залишилося менше третини місцевих жителів. Серед них і пані Марія. За словами жінки, майже весь час доводиться сидіти у підвалах, аби вберегтися від російських обстрілів. В укриттях же і готують їжу. На цеглинках роботи. Погано живемо. Ну хіба це хорошо в підвалах жити? Це ж погано в підвалах жити. Ось як починає стріляти, тікаємо. А що, жити хочеться. Сюди був приліт. Дивіться, що трапилося. Це повністю актова зала, там далі починається. Була відремонтована. Ну зараз ми бачимо руїни. Отакий російський мир. Юлія Сенек, новини на Суспільному, Запоріжжя.